Мені було цікаво дізнатися в тебе такий момент. Ти співаєш, що бар за баром, по нічному місту, типу алкоголь допомагає тобі забути колишнього. А я дивилася в твоєму інстаграмі, що ти там зараз медитуєш, займаєшся йогою, що ти, типу, обрала нормальний шлях вилікування після розриву відносин. Як воно це співпадає все? Дуже класне питання. Я вважаю, що будь-які емоції, коли стається якась така серцева драма, абсолютно доречні. Хочете плакати, хочете кричати, бити посуд, трішки випити, посидіти з подружками, поговорити, поїхати в бар, одягнутися як на найкращий день твого життя і піти там десь на знайомитися з чоловіками, плакати, бути просто потеряною такою, так, ніякою, в соплях, в сльозах. Все це доречно, на все це кожна жінка має право, тому що це дійсно от відчувається як така маленька смерть, розлучення. І я створила цю пісню і вся моя команда саме для того, щоб от я якось так екранізую вечірній Київ або будь-яке ваше місто, траса, машина, ой, бар за баром наповну, відкриті вікна, і ви просто так в усі горлянку співаєте цю пісню. Це як терапія. Тільки, будь ласка, не повторюйте ті сцени, які є в кліпі, там в машині і секс відбувається. І не кажу таке слово в ефірі. Я, до речі, я трошки в шоці. Я бачу. Ми дорослі люди. Чому ти так ніяковіла перед зйомками? Я знаю, тобі було складно зіграти ці сцени відверті. Чому так? Ну, тому що я була 3 роки заміжньою, і на це у нас була, типу, табу певне. На секс? Вона забула, то як з чоловіками мені не дозволяли. Блін, ну він тиран у тебе був. Прикинь, тупо 3 роки, блін. Ну, ти, напевно, може, зрозуміла, що коли знімалася в кліпі, що, мабуть, ти ще не готова, так, до нових відносин, якщо тебе ще так, воно, знаєш, якесь дискомфортне відчуття з іншим чоловіком. Дискомфорт був по декільком причинам. По-перше, Леон, ну, це не просто актор, це медійний персонаж, Леон, відомий блогер, у нього є дружина Кристина, з якою я знайома. І перше питання, яке прозвучало на репетиції, чи знає Кристина, чи бачила, на що вона свого чоловіка відпускала, типу, все ок, з нею все владнено. Але просто, типу, мої моральні принципи мене, от, типу, зажимали, тому що для мене, як я веду себе з чужими чоловіками? Завжди веду себе так, ніби поруч стоїть їх партнер. Так. От рівно це я собі дозволяю. Я зрозумів. Анна Трінчер зажималась з одруженим чоловіком в кліпі. Є заголовки. Клас. Наше радіо. Наше радіо. Знай наших. Дістало. Дістань, мимо пруф.